В обласній лікарні імені Мечникова сьогодні збирали кров для поранених бійців. На патріотичну акцію напередодні через СМС зареєструвалося 150 донорів, а загалом прийшло людей вдвічі більше. Деякі вже неодноразово жертвували свою кров, бо до лікарні поранених бійців привозять чи не щодня. Тут, кажуть, декому влили понад 10 літрів крові, тому мають постійно поповнювати запас. Софія Богуцька, докладніше. У фоє лікарні Тиснєва на заклик здати кров для поранених дніпропетровці відгукнулися з розмахом. Зараз тут з передової 15 постраждалих бійців. Останнє час ми майже кожен день приймаємо ранених. І ми бачимо, що кровопотери великі, і спасати їх треба сиюминутно. Обов'язково потрібен запас крові, який дозволить повноцінно працювати хірургам, анестезіологам. Приклавши руку до серця і ще трохи спираючись на милиці, слухає гімн 28-літній Сергій Петрович. Сам чоловік – росіянин. Минулоріч у серпні, воюючи у складі українського добровольчого батальйону ОУН, отримав поранення у пісках. Хлопець вже переніс 5 операцій, втратив ліву ногу і вже півроку просто живе у лікарні. Нині він на тренувальному протезі і вдячний усім дніпропетровцям, котрі діляться своєю кров'ю. Я пам'ятаю, що 3 було дня донорських, да? Один я взагалі в інтернеті, допустим, бачив, де то там відстежував. Второй я сюди там на каталці, мене привезли. І от третій я вже десь так стою, вже передвигаюся нормально. Народу прийшло, навіть, мені здається, більше, намного, ніж минулого дня. Від осені тут і Володимир, боєць батальйону «Донбас», сам з окупованої території Донеччини. Під час патрулювання підірвався на міні і покалічив ноги, втратив більше 3 літрів крові. Ці люди молодці, вони ж спасають нам життя, безусловно. Більшість з бійців теж би з удовольствием здали кров, але не можуть. Юрбою здавати кров нині прийшли майбутні правоохоронці, студенти місцевого вишу. 21-річний Едуард тут вже втретє. Много, ну, навіть знайомих там є. Ну, это как поддержим таких, можно сказать, боевых товарищей нашей крови. Я думаю, она им понадобится. 22-річний Віктор з транспортного вишу теж не вперше відгукнувся на заклик. Заради тих, хто там, захищає нас тут. Тобто ми тут в спокої завдяки їм. Тому хоч якось потрібно їм допомогти. Рідше, але приходять сюди і старші. 50-річна Ірина вже втретє допомагає бійцям. Під час війни, що я ще можу зробити? На фронт мене не візьмуть. Я жінка, я не молода жінка. Чим можу, тим допоможу. Вже 2 роки у лікарні Мечникова рятують поранених бійців. Їм перелили вже більше 1 тонни крові. Софія Богуцька, Дмитро В'єтров, новини 11 каналу.